11 квітня о 8 вечора зайнялася нежитлова будівля біля Дніпровського цирку. На місце пожежі виїхали рятувальники. Зі стихією боролися майже 4 години. Горіли дерев'яні перекриття і дах. Через пожежу повністю обвалився другий поверх. Постраждалих, на щастя, немає. Надзвичайники пояснюють, довго не могли зайти в саму будівлю через перекриті вікна і двері. Також їм довелося прибирати автівки зі стихійної стоянки, яку неподалік організували місцеві мешканці. Для того, щоб врятувати одну з машин, пожежним навіть довелося вибити скло. Вони підкреслюють, будуть так робити і надалі, якщо машини перешкоджатимуть їхній роботі. Тож просять містян не залишати транспорт, ні засоби для облаштування і просять їх залишати на облаштованих майданчиках, хоча б заради свого ж блага. Щодо імовірних причин пожежі, надзвичайники вбачають підпал, але обставини будуть встановлювати правоохоронці. Поліція зареєструвала матеріали, але поки не відкрила кримінальне провадження. Проводиться перевірка. Ці виходи, входи заварені металом, закриті решітками. То для того, щоб зайти всередину, ми за допомогою наших лебідок і трусів виривали двері, вікна, для того, щоб туди можна було зайти. Поряд з цими будівлею була організована, не знаю, стихійна, планова, але автостоянка. Тобто була загроза цим автомобілям, і вони заважали під'їхати до цієї будівлі. Сама по собі пожежа була саме звичайна, вона нічого не загрожувала. Проте ми вважаємо, що причиною, на наш погляд, це було займання, це підпал мається на увазі,